Кожного дня я встаю в 5 годин ранку і йду на стадіон. Починаю заняття з бігу. Я обов'язково повинен набігати кожен день не менше 12 кілометрів. Я склав собі програму і заняття провожу до 3 годин. Роблю такі деякі там цікаві вправи, поробив, які мені треба. От. І йду додому вже тоді, мокрий весь. У 1993 році Володимир Бохонський почав займатися спортом. Тоді він закінчив свою трудову діяльність. Спортом я почав займатися по-серйозному, коли вже пішов на пенсію. Через те, що вже було більше в мене було часу, і я зайнявся серйозно своїм здоров'ям. Трудова діяльність Володимира була пов'язана з роботою на землі, згадує спортсмен. Закінчив я сільгоспінститут, був направлений на роботу, працював я в колгоспі агрономом головним, потім працював в управлінні сільського господарства на посаді агронома, потім робив інспектором по якості і по заготовкам і якості продукції. У спортивній скарбниці Володимира Бохонського три рекорди України з легкої атлетики – з бігу на дистанції 800 метрів, 1500 та 3000 метрів. У 2019 році чоловік отримав звання «Почесний громадянин Ярмолинецького району». Визнання 2020 року вважає найкращим своїм досягненням. Це нагорода для мене саме вища, і для мене це дуже важливо і дуже приємно. І я це дає мені натхнення ще не надальше, надальше мені участвувати в спорті. Номінація «Найкращий легкоатлет» у категорії «Мастерс» у Федерації легкої атлетики України запровадили вперше у 2020 році, розповідає перший заступник голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України Віктор Флентін. У чотирьох, як говориться, номінаціях були наші представники. Кращою спортсменкою була визнана Марина Бех, Романчук, кращим тренером її якраз наставник Вадим Крушинський. І ще така є номінація «Найкраща команда». Це, як правило, вибирали серед естафетних команд. То попала вихованка Нетішинської комплексної ідеї США Вікторія Ткачук. Приємний нас сюрприз заробив Володимир Федорович Бухонський. Визначення кращих легкоатлетів України відбулося впродовж 5 днів з 31 грудня до 5 січня, каже Віктор Флантін. Фактично, третю голосів ми могли впливати. Тобто, прихильники любителів – це третина голосів – це безпосередньо фахівці Федерації легкої атлетики і третина – спортивні журналісти. Андрій Гуманий, Владислав Васильчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.